сезону 2021 року на нас очікує. Це дуель між командами ЛНГСЄ та Газік. Нагадаю, ось до скарбнички ще по кілька залікових очок. Атака від Газіка. Можливість забити п'ятою дуже легко. Він вдається Василю Мацюрі на третій хвилині. Перша з другої за золоті медалі. Все досить просто, якісно. Ну і серія там триватиме до двох перемог. Зараз Москвінь на ударній позиції пробиває, однак, яка зуміє нав'язати боротьбу супернику. Микола Шит вступає у відбір. Дуже легко відбирають представники Газік м'яч у суперника. Непогано пробували, тепер змушений кидати м'яч на партнера, але помиляється. Удар з правої ноги. Зараз передача все ж таки не пройшла. Заблокували представники Газік. Є можливість забити другий м'яч і не вдається переграти назад Вістака з двох поспіль. Для оболівальників команди ЛНГСЄ. Фуртас пропускає, вітровий на Фуртаса, непоганий розіграш, момент! Чудом не забивають, помиляється Микола Шиц. Фуртас непогано мчить до редутів суперника. Микола Шиц знову на наших екранах, передача вперед, є можливість забити другий м'яч, але все ж таки Фомуляк надто далеко це відпускає. Дає передачу поміж ніг, не забивають. Арбітр зустрічі, аби суперники відшли на належну відстань. Передача, удар по воротам. Збивати з рахунків саме команду ЛНГСЄ, зокрема, послідковується. Однак передумови для цього однозначно є. Одні атакують, інші більшою мірою обороняються. Зараз знову Вістак лівою ногою, знову російський на правий фланг. Все ж таки втрачають одній з атак м'яч і у відповідь наражається на контратаку, і м'яч чудом навлітає. Хотів нав'язати боротьбу, стрімко розвивається атака правим флангом, Газік атакує, вітровий ставить спину, і Назар Вістак зараз після матчевих пенальті перемогу здобули представники у жовтих футболках. А зараз, як ми бачимо, обидві команди виступають в рамках знову на користь Газіка. Подивимось, наскільки довго цей рахунок протримається, чи вдасться зрівняти рахунок, і так воно і є! Григорій Гасин 1-1 на табло за хвилину та 45 секунд до завершення. Не бракує, оскільки 1-1, і в принципі цей матч носив статус центрального, і він десь себе... Подивимось, що вдасться реалізувати у цій атаці. Фуртас на ударній позиції, простріл! Чи удар поки що? У дуелі між Газіком та ЛНГСЄ нічийний результат 1-1. Знову ж таки назад на російського. Помилка, але це взад. На це може напроситися на пропущений другий м'яч команда Газік. У цій дуелі удар і чудо. Назад через Шахневича, той ще трапив частину майданчика. Є можливість у Москвіна вийти на рандеву з голкіпером, обіграв суперника. Коти знову забиває свій м'яч, Угрій не вдається переграти Віталію. Черговий розіграш стандарту. Фуртас пробиває, і Шальвіра переводить. Вийшли з-під цього пресингу. Фуртас на ударній позиції, забиває Руслан, і м'яч влучає в стінку. Другу спину. Поступилися гравці ЛНГСЄ Газіку, а ось в другій половині зустрічі вдалося компенсувати представники у білих кольорах, однак тут же його втрачають, потрібно повертатися назад. Микола Шиц ліворуч на Василя Мацюру, той під правою ногою пробиває поротам суперника. Фуртас. Все. Михайло Лапші здобуває м'яч на користь своєї команди. Порушення правил і все ж таки. Хто завдасть удару поворотам суперника? Пробігає, заблокував. Простріл, ще один удар і м'яч чудом не влітає. Через центральну частину майданчика Василь Шахневич видавав, що зустріне Фуртас правої ноги. Все ж таки не наважився на об'єктивними, що рахунок на три результати можуть вирити як одні, так і інші. Може, і, звичайно, матч завершитись після удару Москвіна у кількох сантиметрах повз ворота. Пролетів м'яч, хоча Москвін вийшов на рандеву з голкіпером команди суперника. Назар Вістак в воротах. У сьогоднішній дуелі Гасин на наших екранах зберігає м'яч. Капітан команди, можна забивати другий гол. Не вдалося. Шельвір, яких бажаних три залікових очки. Руслан Фуртас діє на оборону і порушує правила. Проти 9-го номера команди Газік. Дізнаємось по завершенні цього штрафного удару. М'яч влучає листок арбітра, який сповіщає про бойову нічию у заключному матчі третього ігрового дня серед представників мастера IT-ліги Газік ЛНГСЄ 1-1. Сьогоднішній ігровий день для вас коментував Олег Чунес.